Старі розбої нам йдуть, нехай ще до землі падуть. За знання трьох мов слов'янських та сумлінність у труді я медаль тобі дарую. Любий, друже, азі-зі! Що за наглості, за хамство розваляється государство? Мої пенсії, йолки, а у них гарчат, як волки. Техно-революшн, такі глобальні, ну, нагальні питання, можливо, в чому сьогоднішня роль Майдану, в чому його смисл і перспектива. Майдан наразі це вираження України в новому часі і новітнє вираження нашої нації, нового суспільства, яке проростає в Україні. Зрештою, Майдан – це життя, і відповідати, в чому сенс Майдану, це так само, як давати відповідь на запитання, в чому сенс життя. Мусять гроші всі літати, ну і може знов заграти. Досить, досить, не рви душу, а скажи, як діять мушу. О, розмова вже конкретна. Я скликаю раду пекла. Хвильку-хвильку голосує. І вам рішення диктує. Рада пекла оголосила. І ось свіжа інформація від Лівого берега. Протиактивісти і журналісти дорожнього контролю Андрія Дзинзі відкрили ще одну кримінальну справу щодо інциденту, який стався ще рік тому. Нагадаємо, що Дзинзі зараз вже місяць знаходиться в слідчому ізоляторі за звинувачення в участі штурму на Банковій 1 грудня. І кримінальна справа, яка щойно ще одна відкрита, це за плювок в гаїшника на початку 2013 року. Ось. Ось так. Ну, а далі час покаже. Ми тим часом на нуля. І наказ ми виконуємо, і вже військо висилаємо. Отакоє. Все гризота, важко маю за роботу. Де тепер мені податись і до кого вже пристати? З усіма я кольорами, мав я гендель, бізнес, справи. Ну і за інформацією Всеукраїнське об'єднання «Свобода», сьогодні в квартирі київського свободівця Михайла Ковальчука відбувся погром, обшук, тобто все перевернуто, всі речі розкидані. Хто шукав, що шукав, поки що наразі інформації немає, можливо, з'явиться згодом, як тільки щось стане більше відомо, я відразу вас повідомлю. Чув, коли говорю. Люди війська не злякали, а посла тобі прислали. Хай говорить.